Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Минулий тиждень пройшов під гаслом «Усі на вибори». Ну, звісно, ми не обирали ні президента, ні парламенту. У нас відбувалися в Україні місцеві вибори, перші вибори до деяких територіальних громад. Ось, зокрема, в 201 об'єднаній територіальній громаді відбувалися вибори. На Хмельниччині таких громад було 7. Отож, сьогодні ми будемо говорити про те, як пройшли ці вибори, і більш, мабуть, про те, чи змінилися якісь, так би мовити, стосунки між кандидатами та виборцями. Ну і сьогодні у нас в студії Андрій Попик, координатор громадського спостереження опори за виборами Хмельницької області. Дякую, Андрій, що завітав. Тож, лише вночі, а ну, для декого, можливо, десь там і під ранок, от завершилися підрахунки голосів. Ми не будемо зараз говорити про самі результати, тому що офіційно вони ще не оголошені. І так, то десь є вже певні там такі результати там попередні, так, але ще не остаточно затверджені. Тож хотів би поговорити все ж таки про цю передвиборчу всю катавасію, так би мовити назвати, яка відбувалася. Як минув останній тиждень перед виборами у цих 7 територіальних громадах області? Ну, власне, останній тиждень і був підвищений, ну, насичений більш подіями, тому що кандидати вже позареєстровувались, повідкривали виборчі фонди, почали агітацію вже більш широко, а не тільки приховано. І були вже і конфлікти, і фіксації підкупу виборців. Тобто в останній тиждень мали достатньо подій в Хмельницькій області. Хоча загалом вибори пройшли досить спокійно, ну, якщо в загальному характеризувати, без значних порушень, окрім кількох епізодів, які були отак зафіксовані. Але ну були в нас в інших ОТГ вибори ще раніше. Так, це от для цих 7 це були перші. Але якщо порівнювати ті вибори з цими, все ж таки, от я звернув увагу, що все ж таки на цих виборах політична партія якось себе дуже активно поводили. Так, от з чим це можна пов'язати? Це якщо порівнювати, от в 2016 році, так, рік тому в грудні проходили теж вибори в кількох громадах. Ці вибори цього року вони більш політизовані, тому що зайшли політичні партії на ці вибори, і партії фактично прощупують собі, зондують ситуацію для майбутніх парламентських і президентських виборів. Тобто дивляться, у кого які електоральні тут можливості, збирають собі своїх, скажімо, намагаються провести депутатів в місцеві ради для того, щоб мати потім свою базу для агітації, для, скажімо, може, можливо, так, адмінресурсу такого плану. Тобто, по суті, оці вибори якось так можна таким зондуванням, так? Для... навіть прощупували ситуацію на майбутні там парламентські вибори. Ось, і можливо, навіть по результатах цих виборів, це, мабуть, найкраща соціологія навіть для партії, зрозуміти, хто в якій площині, чи не можна говорити, тому що насправді на парламентських виборах тут голосують за конкретну людину, ну, скажімо, за от якогось місцевого кандидата, якого знають. На парламентських виборах будуть голосувати вже за людей, з яким за руку безпосередньо не привітаєшся, який десь сидить далеко, не завжди, наприклад, ти його можеш побачити, тому там трошки інша психологія вибору. Але все одно, скажімо, ці дані вони корелюють багато. Так, але ж політична приналежність там чи висування від певної партії, взагалі, чи багато у нас було самовисуванців, чи все ж таки більшість йшла, ну, самовисуванці йшли тільки на селищних голів, так? Ні, чому на депутатів місцевих рад, крім міських, тому що в міських не можна бути самовисуванцем, там тільки за партійними списками. А на сільських і селищних громадах були самовисуванців депутати, але в незначній кількості. Окрім однієї, у нас дуже велика кількість кандидатів-самовисуванців були в Олешинській об'єднаній територіальній громаді. Але там пов'язано це з тим, що деякі партії просто, ну, відправляли своїх людей шляхом самовисування для того, щоб не, скажімо, не партійний бренд не, щоб не псували, не був тягарем, можливо. Ага. Ну або ще якісь позиції. Але тобто, фактично, штаби були партійні, так, але люди йшли самовисуванцями. Були і такі. Але наскільки мені відомо, що такий ще цікавий факт, що чимало кандидатів вони взагалі не мешкають в межах цих територіальних громад, але вони туди йшли.
От чи справді це так і так, чи справді справа в тому, що на кожних виборах багато партій бувають виставляють технічних кандидатів. Для чого з одного боку ніби відзвітувати, що ми виставили там прийняли участь. Да, так? Ми взяли участь. Ми стільки кандидатів у нас є. Відзвітувати партійному офісу в Києві, можливо, отримати якісь там матеріальні бонуси за те, що стільки кандидатів балотується, взяти з них на агітацію, наприклад, там, з київського офісу. Але по факту, якщо брати результати, більшість кандидатів, які і не проводили ніякої агітації, і, власне, не знають їх на місці, і не проявляли якоїсь активності передвиборчі, в них і відповідні результати. Там 2-3 голоси в межах статистичної похибки, хтось помилився випадково. Ну і я знаю, що ще напередодні виборів був зафіксований один факт підкупу виборців, і це сталося якраз в Волошинській, здається, територіальній громаді. Ви були там на місці. Що можете сказати? Що від... От, тобто, гречку, як я це називаю, гречку, вікна ще ніхто не відміняв, і воно працює, так? Справа в тому, до нас поступали під час виборів інформацію, навіть фотографії пакетів ніби, що от так і так була така інформація, що розвозили, але ніхто не міг сказати ні за якими адресами розвозили, ні коли. Ну, тобто інформація нами вважалась, ми як громадянська мережа опора, ми оперуємо лише інформацію, яку ми можемо перевірити. Так? Тому що чутки дуже часто розповсюджують і кандидати один одного, тобто можна взяти сфотографувати пакет з агітацією одного кандидата і сказати, що от він ніби приносив це. Так? Але, власне, нам вдалося зафіксувати в четвер перед дня, ну, незадовго до дня виборів, факт роздачі продуктових наборів в селі Велика Калинівка, тобто були викликані правоохоронні органи, власне, вони відкрили кримінальне провадження, взяли пояснення у відповідних осіб, тобто там зараз іде розслідування. І ціна цього пакету, можна сказати, приблизно, принаймні, що там було? Більше від 100 до 200 гривень. Тобто там, насправді, як для виборця, це сума незначна. Ну, хоча я не знаю, може для сільського виборця це, ну, суттєво. Тобто була там пляшка олії, дві пачки цукру, пачка макарон, дві пачки якоїсь крупи і дві пачки цукру. О, але погано в тому, що партії досі вважають, що такий метод не є ганебним. Не гидують користуватись таке. До речі, хтось вважає, що ну, а який сенс, ну, роздали там 20 пакетів гречки, там, чи 20 цих продуктових наборів, що з цього буде, нічого ж партії не буде. Насправді, якщо ми особливо дивимося депутати сільських рад, тобто от візьмемо приклад той самої Великої Калинівки, якщо округ в ній місті там 125 десь приблизно виборців, так? Угу. При явці 50%, це виходить, проголосують на окрузі порядка там 60-65 людей, так? Тобто той, хто отримає десь 30-32 голоса, вже гарантовано буде переможцем. А оскільки кандидатів там кілька, що простягує, тобто зазвичай переможець може отримати там 20-25 голосів. Тому кожних 5-10 голосів вони на вагу золота. І тому навіть там якихось 5 продуктових пакетів, які йдуть на підкуп виборця, вони теж можуть бути вирішальними. Але ж, ну, так от якось, ну, так звучить, ну, для мене, чесно кажучи, смішно, за тебе проголосувало 20-25 людей, ти став депутатом. Нехай селищної ради там чи об'єднаної громади, так? Чи якісь, ну, я не знаю, якісь, можливо, на вашу думку, механізми, що потрібно це змінювати? Ну, тому що, ну, мені здається, ну, не може там людина стати депутатом, якщо, ну, її підтримало там лише 25 людей. Ну, дивіться, рахунок ж не від кількості людей, а від відсотків виборців. Так? Тобто, фактично, ти переміг, тому що ти набрав найбільшу кількість, ти найбільший відсоток виборців. Можливо, є сенс зробити меншу кількість округів, але, власне, це територіальна комісія визначала, скільки округів зробити. Mm-hmm. Так? Тобто, от вони визначили таку кількість округів. Можна було зробити округи крупнішими, наприклад, але тоді було б менше в два рази депутатів сільської ради. Ну, тобто, це на розсуд. З іншого боку, депутати місцевої ради, вони не отримують зарплатні, тому не є ніяким тягарем для бюджету. Так? І я, в принципі, не бачу нічого поганого в тому, що в сільській раді буде там не 10 депутатів, а 20. Так? Навпаки, коли мало депутатів, так, є можливість зробити свою групку і рішати якісь ситуації. Тобто, коли депутатів більше, так, тобто треба тоді для якихось там рішав зробити або більшу коаліцію, так, що вже складніше. І чим більше людей, тим більше різних думок, тобто більший варіант для якихось, ну, змін. Угу. Тобто, насправді нічого в цьому поганого немає. Я зрозумів. От
Давайте тоді вже до дня голосування. Ну, на одній з виборчих дільниць, на щастя, ще це не Хмельниччина, це, на жаль, було таке на Дніпропетровщині, там зайшли люди зі зброєю, навіть є поранені. Тобто там було неспокійно. На Хмельниччині все спокійно відбулося? Чи все ж таки от, щось помітили спостерігачі опори? Чому звертаю зараз саме до опори? Тому що, по суті, більше ніхто не спостерігав за цими виборами, ну, принаймні, на Хмельниччині. Ну, власне, на Хмельниччині у нас зазвичай ніколи не було на виборах, принаймні на моїй пам'яті, збройних конфліктів таких. Так, ні, ну ми не говоримо зараз про збройні. Що люди зі зброєю, так. Були там ситуації, коли там спортсмени були, тітушки ніби під дільничими комісіями. Тобто, такі. Останні вибори такого масового явища не спостерігається, тобто якихось силових конфліктів у нас не було. У нас було напруження між кандидатами. Таке сильне психологічне напруження в Слобідсько-Ключівецькій об'єднаній територіальній громаді. Там дійсно до виборів накалялась дуже обстановка, але власне і під час підрахунку голосів, але результати в усіх громадах, які у нас були, результати на голів громад йдуть суттєвим відривом. Тому, в принципі, там, де був би маленький відрив, там, наприклад, 20 голосів, 30 голосів, 50 голосів, можна було б робити якісь оскарження виборів, перерахунки голосів. Так? Там, де, оскільки в нас майже в усіх громадах велика різниця між першим і другим місцем, тому, в принципі, опоненти не приймають якихось заходів до оскаржень виборів. Ну, принаймні, немає такого зараз. Чи помітили на цих виборах або старі, або нові виборчі технології? Там, по агітації, по роботі з виборцями, по елементарне, так, це вже традиційно там, в селах, так, люди без паспортів голосують, або за сусіда можуть. Значить, по селах, особливо по дальніх, да, були такі випадки. Там, де були спостерігачі опори, вони робили зауваження, пояснювали, що це так неможливо. Комісія злилась, але припиняла такі пропорушення. Говорили, нас так завжди, да, так? Да, тобто, в тих селах, особливо які поблизу міст, так, там була дуже велика кількість спостерігачів. От якщо взяти навіть той Олишин, там заходиш, а там на дільниці, не знаю, спостерігачів від 10 до 20 стоїть, тобто більше, ніж членів комісії. Тому там... Ну, це спостерігачі від партії, від кандидатів, Ну, дивіться, право, якщо по кожному округу в Олишині балотується кандидат в депутати якісь, так? От якщо він серйозно претендує на якісь перемогу, від нього є спостерігач, там дружина, чи сусід, чи друг. О. І навіть від тих кандидатів, які навіть не на голову, а від кандидатів в депутати, вже було значна кількість спостерігачів. Плюс багато людей з міста долучались до, по партійним лініям, до спостереження за виборами. Ну, а якісь технології помітили? По технологіям, на жаль, є досі непрямий підкуп виборців. От є у нас одна політична сила, яка активно надає різні матеріальні блага громадам, там зупинки, от в Грицівській об'єднаній територіальній громаді, от партія «За конкретні справи» повстановлювала зі своїм логотипом «За конкретні справи», ніби як від громадської організації з такою самою назвою. І от, на жаль, такі речі у нас ще досі існують. Люди в основній своїй масі ще не засуджують жорстко такі речі, так? Тобто дехто каже, хай ставлять, нам буде, тобто насправді... Хоч хтось поставить. Да. Тобто насправді це трошки погані тенденції, але якщо ми можемо подивитись навіть на прикладі тої самої Великої Калинівки, так? Коли за показами по кримінальному провадженню казали, що близько 16 пакетів лише в той день було роздано, так? А не набралось навіть половини від тих голосів. Тобто люди все ж таки не дурні, можна сказати, молодці. Я зрозумів. Але ви кажете про 16, але по факту один тільки факт є, одного пакету. Ні, є свідчення людей. Вже більше, так? Ага, я зрозумів. Ось, окей, тоді от не набрали навіть там 16 голосів цей кандидат, так? То це все ж таки свідчить про те, що виборці стали обізнанішими, розумнішими, чи все ж таки все одно за обіцянки? Ми не можемо казати, просто як наведений приклад, ми не можемо зараз з нього розкрутити якусь тенденцію. Так? Але насправді те, що таке явище є, і те, що політичні партії все ж таки до нього вдаються, значить якийсь певний відсоток людей все ж таки голосує. Тому що, скажімо, хтось може брати ці матеріальні блага і обманювати партію, а в когось мучує совість, є якісь відчуття провини, і він все ж таки от в момент голосування він робить оце такий вибір. Я зрозумів, у нас є дзвіночок один. Доброго вечора. Добрий вечір.
Слухаю, що ви кажете, що напряму можу задати питання. Так, да, будь ласка, задавайте питання. Андрію, доброго вечора вам. До вас турбує Петро Матуща, член громадської ради при департаменті міської освіти. Тепер я зрозумів, чому ми 4 місяці не можемо зібрати громадську раду, яку ви очолюєте, тому що ви займались виборами. А тому би хотів пояснити, і чому ви так себе ведете, як член громадської ради опори, ігноруючи положення про раду. І друге питання, якщо ви наводите приклади, там, скажімо, 100-200 гривень, то наводіть конкретно. Тому що я взагалі за вами спостерігаю, що ви говорите як на засіданні громадської ради, так і перед телебаченням загальними цифрами. Я вам дякую, дякую за запитання. Ну, мабуть, давайте. В чому суть питання про цифри? Питання, якщо ви говорите про, ну, давайте, мабуть, з другого, тому що перша громадська рада при департаменті освіти, ну, я не стосується цього. Це, да, не стосується сьогоднішнього нашого ефіру. Сьогодні ми говоримо про вибори. Якщо ви наводите приклади 100-200 гривень, то наводьте, будь ласка, конкретні факти. А що ми про 100-200 гривень казали? Ми оцінювали, пане Петро, ми оцінювали вартість продуктового набору, тобто, так, можливо, ми але це, якщо ви уважно слухали, тобто олія, цукор, там, тобто, так, за моєю оцінкою, це було, ну, від 100 до 200 гривень. Так, так. Ви сказали, ви не можете сказати, скільки це точно коштує, але, можливо, це там 100-200. Я не проводив оцінку цих продуктів. Так. До речі, в день виборів десь в одному з районів, в одній ОТГ, здається, якщо не помиляюсь, принаймні, була інформація, що про підкуп виборців вже в день виборів. Тому що оце те, що ми говорили зараз. Власне, є в Красилівському районі, було в самому місті Красилові, за повідомленнями однієї політичної партії, було виявлено факт підкупу виборців за одну з конкуруючих політичних партій. Ніби поліція займається цією справою, питала, люди дали свідчення, ті, хто брали гроші, ті, хто давали, але ми поки, як громадянська мережа опора, ми не перевірили ці факти, тому ми не можемо називати, ну, партії, які брали. Ну, зрозуміло. Ну, то, ну, принаймні, а чи відома сума якась, чи ні, нічого? Ну, тобто, не відомо? Ми маємо лише інформацію, яку надали партії, але, розумієте, на виборах не дуже треба довіряти партійним цим, ну, інформаціям. Так, це ми сьогодні навіть спостерігаємо з тієї інформації, яка виходить зі штабів партії. Вони, я це називаю, починають мірятись мандатами, хто скільки здобув, та здобув мандатів на виборах ОТГ, там, хто лідер, хто не лідер. Чи можна от взагалі якось охарактеризувати, все ж таки, якщо брати вже результати, хоча б попередні, так? Чи можна якось змалювати якусь картину, в яких партій в нас найбільша підтримка вийшла? Чи це, мабуть... Ні, справді в тому, що поки ми не маємо протоколів про підрахунок голосів, про встановлення депутатів по округах, тобто, ну, про це говорити недоречно. Просто ми на голову... Ні, мене цікавить інше. Мене зараз не цікавить, хто там, хто набрав більше, да, там, якщо порахувати по мандатам. Мене цікавить, наскільки взагалі слід на це звертати увагу, коли партія говорить, там, що от ми на виборах ОТГ там здобули, там, до прикладу, 20 мандатів, 50, і ми там лідери в Хмельницькій області. А, ну, це не відповідає дійсності. Чому? Тому що не можна, порівнювати в межах однієї громади, але не в межах Хмельницької області. Тому що, ну, скажімо, до прикладу, візьмемо Олешинська громада, де там ціна мандату була там 30-40 голосів депутатську, і Городоцьку громаду чи Красилівську міську, де зовсім інша ціна мандату. Тому порівнювати середню температуру по області немає сенсу. Тобто, по суті, це маніпуляція. Це маніпуляція, така, да, так. Ну, в принципі, партії використовують там, коли в них там, ну, більше. Так само, да, там, коли партія каже, ми взяли там в більшості ОТГ посади голів. Ну, якщо дивитись по кількості виборців, так, це може бути менше, ніж інші. Ну, тобто, це... Але голів більше. Да, це голосів, так, може бути менше, це а голів... Да. Ми виграли більшість там голів сільра, так, але програли міські, наприклад, може бути. У нас ще є дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Василюк, кандидат на голову Лишинської сільської ради, об'єднана територіальна громада. Дуже приємно. Ви знаєте, що не мала казати, тому що крик душі, і дивлячись на це все, що відбувається в Україні, гинуть хлопці, і партія показала себе громаді, показала себе народ, як він продається, як купляється за баланду, чому наші
голови Марія Юшку, депутата Верховної Ради разом Лабазюк, разом з Осятлим і разом з іншими кандидатами, Олегом Лукашуком, кормлять людей цією магазою, коли люди до зубожіння доходять, не маючи ні зарплати, ні нових, ні освіта. Пані Валентина, а можете пані Валентина? Поклятися на Юшку, людям дайте робочі місця. Дайте все, як можна, щоб вони заробили і робили собі свято сама кожен день. Оце буде свято для людей. Але і ще не про це можна сказати. Але коли заходиш на вибори і член комісії ховають очі, опускають голови, не дивлячись у вічі людям, це вже було явно видно, що люди подаються, люди кріпаки, які не хочуть бачити вільної України. І дуже боляче, що люди підводяться на гречку, на гроші, на все, що тільки їм платять, зраджують Україну, зраджують себе. І це дуже видно, що та людина, яка вільно йде голосувати, і чесно, і та, яка продається. Дякую вам за ваш дзвіночок, пані Валентина. Я так зрозумів, це просто такий був емоційний крик виступ душі, да? Кандидата так на посаду сільського голови Лишина, так, наскільки я так зрозумів. Там переміг попередній Віталій Осядлий в Лишині. Про людей, які там, не знаю, там за Юшку, не за Юшку, наскільки я мало що зрозумів, на жаль, те, що сказала пані Валентина Базлюкова, це знову ж таки, це мабуть... Тому що ми спостерігали справу в тому, що ну, це видно малось на увазі те, що влаштовувалися так звані свята села, ніби не агітаційні заходи, ну, скажімо, але мобілізація... Такі іміджеві. Да, іміджеві, так. Да. Тобто під час них ніби ніякої агітації не проводилось, але ну, там кандидат на гітарі поспівав, але не казали, а було що... таке, так? Да, да. Тобто був там от в селі Череповій кандидат від ну, в цю громаду, так. А він на дні села він поспівав там з дітьми на гітарі, наприклад. Тобто ніби на агітації, ніде не кажеться, що це кандидат, але люди бачать, наприклад. Ну, тобто от такі речі були маніпулятивні. Вони в рамках законодавства насправді виходить. Тобто тут немає якогось такого порушення виборчого, з якого можна притягнути. Тому що там немає агітації, ніхто не говорить, що це кандидат, голосуйте за нього. Але от такі випадки якби були. Тобто от в Волошинській громаді ми мали таку ситуацію, що за час виборів в п'яти сел, в чотирьох селах провели дні села, так? Тобто день села. Тобто ніколи його в такий період не було, а зараз проводилось. Ну і власне там від народного депутата там частували там сардельками, ухою, от про що йшла мова. Такі зробили фестиваль вуличної їжі, так? Да. Я зрозумів. Я прошу, у нас ще, здається, один дзвіночок, якщо я правильно почув. Немає, зірвався дзвіночок, дякую. Тож ще раз про людей, тепер про явку. Все ж таки, от у нас середня явка на цих виборах в ОТГ там менше 50%. А для мене, от, до прикладу, це якось дивно. Чому? Тому що, як правило, якщо ми беремо будь-які вибори, сільське населення, воно йде, ну, все село йде, да? Це свято в селах, будь-які вибори, по суті, це свято. Тут якось так вийшло, що ну, або не зрозуміли люди, кого обирають, або ну, чим можна цим пояснити? Насправді, чи може я помиляюсь? Насправді, перше, на місцевих виборах явка завжди менша, ніж на парламентських чи президентських, бо накрученість людей, ну, скажімо, емоційна зовсім інша. Чи немає на агітація телеканал, зовсім немає інша. На телеканалах, майже відсутня агітація, да. І також тут ситуація в тому, що дехто навіть взагалі не розумів, що це за вибори будуть, ну, що за вибори, що таке громада. Але чому в селі явка вища, ніж в місті? Тому що в селах невеличкі спільноти, так, вони один одного знають, і власне є таке явище, коли там в годині там третій, четвертій члени комісії, чи там спостерігачі, чи представники кандидатів вже бачать, що ага, такий-то не прийшов на вибори, і починають от вони з своєї електоральної бази надзвонити, що прийдіть на вибори, проголосуйте, чого ви ще досі не проголосували. Тому декого бували такі випадки, що підвозять, але ну тобто тут неможливо зафіксувати, чи це привезла людина родичів вдвох, так. Ну, на машині. Тобто, якщо вона регулярно підвозить, це можна фіксувати як факт підвезення виборців. Так, а якщо да. там раз? Якщо разово провели. Угу. Але для села, ну, от 4 чоловіка, це вже... Це вже половина скільки, результату скільки на виборах. Відсотків, да, так, я зрозумів. У нас є все ж таки дзвіночок.
Чи вже знову зірвався? Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Андрію, а як ви прокоментуєте такий факт, і ваші люди про це знали, що пану Масяну, який балотується на голову Лишинської сільської ради, виборчий фонд був зареєстрований майже на неділю пізніше, ніж використовувалися агітаційні матеріали. Це перше питання. І друге питання. Ваші люди про це знали теж. Друге питання по Черепові. Коли люди вкидали повістки, викликів в прокуратуру, а опора про це мовчить. Прокоментуйте, будь ласка. Дякую за запитання. На жаль, кандидат не представилась людина, але я по голосу впізнав, це теж кандидат на голову Лишинської сільської ради від партії «Ви Батьківщина». Угу. Власне, від тої партії, від якої була зафіксована роздача продуктових наборів в селі Велика Калинівка. Тобто і порушено кримінальне провадження. Щодо заданих вами питань, перше, що я хочу звернути увагу, ви як кандидат, якщо ваші якісь права порушені, ви би повинні звертатись в відповідні органи щодо тих правопорушень, які ви виявили. Так? Якщо ви не подаєте ніяких скарг так, щодо дій ваших конкурентів, так, то на що ви зараз скаржитесь? Щодо конкретної ситуації, по питання, яку ви повідомляли, що ніби в селі Черепова людям, як ви повідомили нам, вручили, ніби якийсь прокурор Гладуняк приїхав на машині на литовських номерах і повручав якісь повістки. Повістки людям на 30 число на допит про фальсифікацію виборів. Так? Власне, ви не змогли надати ні фотографії повісток, нічого, тобто ніяк підтверджити свої ось ці слова. Ми сконтактували з відділком поліції, чи були такі ситуації, ми казали, що поступала така інформація, але ніхто ніяких вручень не робив. Десь там було, що ніби в поштовій скриньці люди знайшли таку повістку. Тобто сам кандидат не зовсім достовірну інформацію нам як опорі надавав, тому ми не могли її, але каже, от давайте напишіть про цього. Тому опора не виступає майданчиком для публікації непідтверджених даних. Так? Тобто, якщо люди можуть надати доказ, так, якщо можуть фотографію, щоб ми могли, тоді ми можемо про це говорити. Тобто, якщо кандидат каже, а я туди не їздив, це мені так сказали, ми не можемо оперувати. Щодо виборчого фонду, знову ж таки, якщо ви бачите таке правопорушення, так, ви звертаєтесь у відповідні органи, і відповідна особа, яка відповідальна була, з вини якої зроблено це правопорушення, вона може нести цю відповідальність. Щодо агітматеріалів, які можуть розповсюдитись до відкриття виборчого фонду, там, це, здається, мова йде про публікації в газеті, там ми теж обговорювали це питання, насправді є можливість по договору робити післяплату. Так? Угу. Тобто до відкриття виборчого фонду не допомогли. Але ж, по суті, не опора, не спостерігачі мали цим займатися. Насправді, є от така річ, от як кандидат, бачите, кандидат на голову, так? І кандидат боїться чи не хоче відстоювати свої права. Так? Тобто, от ви візьміть, ви напишіть. Так? Я вам фотографію там, повістки цієї не скину, я нічого не знаю, так? От ви беріть і ви розбирайтесь. Так? Тобто, кандидати самі не хочуть, або не можуть, або не вміють відстоювати свої права. Тобто, якщо ви йдете на голову, так, щоб потім відстоювати права громади, так, а не можете відстояти свої власні, так, тобто, чи ваш штаб не може відстояти ваш. Тобто, про що мова йде? Взагалі, от чорний піар на цих виборах. Я знаю, в Красилові було якийсь випадок, так, це, здається, з Неонілою Островською, яка попередньо виграла вибори там. Ось ще десь було, чи тільки от було в Красилові? Власне, із тих, які нам повідомляли, які змогли підтвердити, так? Тобто це по Красилову, тобто є і матеріали ці нам ми отримали. Тобто в одному з мікрорайонів було розповсюджено, на ранок виявлено. Це вже в день виборів? Так, в день виборів. Тобто рознесли видно вночі, але вже інформація про це надійшла зранку, що на одного з кандидатів, яка, власне, перемогла в результаті, є листівки з чорним піаром, і там різна негативна інформація про неї. Тобто поліція теж зреагувала, але в цьому випадку партія, проти якої порушили, вони швидко викликали поліцію, вони
Поліція зафіксувала, поліція займалась вилученням. Так, так само в тій самій Красилівській громаді проти цієї ж партії, ну ніби кандидат від іншої партії, він якби займався ніби підкупом виборців, ніби гроші роздавав. Партія зателефонував штаб в поліцію, поліція виїхала, зразу ж взяла свідчення. Тобто люди зацікавлені в своєму результаті, вони тут же на місці реагують. Був у нас такий випадок, да, телефонують мені, представляються мешканцем міста Гриців і кажуть, от у нас тут розвозять, будь ласка, давайте свого спостерігача, що він приїхав. Це Шепетівський район? Так, да, приїхав, зафіксував і подав заяву в поліцію. Я кажу, стоп, дивіться, ви отам на місці. Ви щойно побачили злочин, так? Ну, ви вже можете телефонувати, поліція 102. Зараз дуже оперативно, да, вона реагує на ці виборчі порушення, приїжджає оперативно, опитує зразу ж. Ні, я не хочу. А кажу, чому? Ну, бо я живу в цьому селищі. Ну, тобто, дивіться, причому це телефонувала людина зі штабу однієї з партій, насправді. Тобто, ви боїтесь захищати свій вибір, так? Ви хочете, щоб люди, якісь там, які за 100 кілометрів від вас знаходяться, так? Приїхали, розібрались і за вас вирішили оці ваші, ну, місцеві. Хоча мандат розігрується там, місцевий ваш. От в чому проблема. Тобто люди бояться там, де партії і кандидати не боялись давати заяви в правоохоронні органи про злочини, так, виборчі, так, там от ми бачимо, що відповідні хороші результати набрали, тому що не дали можливості, ну, скажімо, запускати от такі якби процеси. Що от якась така тенденція, от я не знаю, або ну, я як журналіст, там, і ми журналісти на це не звертали раніше увагу, або по суті такого не було, бо це були б скандали, але на цих місцевих виборах перших були такі факти, що у нас в селах проблема з електроенергією, саме на виборчих дільницях. Вас не здивував цей факт взагалі? Тому що були випадки, де пропадали, і це, що цікаво, що це було не тільки в Хмельницькій області, а в інших так само. Справа в тому, що вночі був буревій, так, і опора відзначала, що в багатьох західних областях наші споживачі фіксували, що пропадало світло, рахували під ліхтариками. У нас, власне, були, от на прикладі Олешинської громади, візьмемо, в день були перебої зі світлом в селі Черепова і в селі Велика Калинівка, але органи місцевого влади, тобто районна рада чи адміністрація, швидко зреагували, відповідні служби, МНСники поставили додаткові джерела живлення на випадок того, якщо пропаде світло, але, власне, перебоїв зі світлом і не було в цих громадах. Був випадок, коли в селі Мукша Китайгородська, Кам'янець-Подільського району, наші спостерігачі теж там знаходились під час підрахунку голосів, о 12-й ночі пропало світло, комісія телефонувала в електромережі, сказали, що пошкодження лінії електропередач десь не менше ніж півгодини буде відсутнє. І комісія прийняла рішення рахувати при світлі ліхтарики. Але ну от завжди в таких моментах є можливість там вкиду якогось вибору. Але або галочку яку зайву поставити. Але як відзначали наші спостерігачі, що там була така концентрація кандидатів і спостерігачів, каже, все прийшло. Ніхто не ризикував. Все прийшло якби чітко. Але ну от такі ситуації були. На Хмельниччині масово такого не було, але от в інших областях західних було. До них швидше просто дійшов оцей буревій. Я зрозумів. Ну і, мабуть, одне з останніх запитань, все ж таки, що мене здивувало, що навіть там ми, журналісти, ми не могли отримати повну інформацію по кандидатам до селищних рад. Її просто не було. Там на селищних голів, там Красилова, так, Городка, ми мали цю інформацію, решти не було. Вас це не дивує? От чому так? Ми ж кажемо, що влада відкрита вся і всюди, дивіться, так? Тут вийшло. В цьому плані хочу дуже відзначити Красилівську міську виборчу комісію. Так? От вона всі свої рішення, всі свої постанови виставляла на сайті міської ради. Так? Тобто був відповідний розділ і всі постанови, тобто навіть ми коли телефонували знати інформацію, голова каже, ну ми вже виставилися, можете подивитись без проблем. Тобто оце є публічний доступ до інформації. Тобі не треба кудись їхати, звертатись, ти зайшов, подивився це. В багатьох, особливо в сільських комісіях, проблема в тому, що сільські ради не мають ніяких інформаційних ресурсів, так? А районні ради, ну, дуже вони, ну, це вибори не в район, тобто ми... Їм це не цікаво. Їм це не цікаво, вони цим не займалися. Були, наприклад, такі ситуації, там от в Олешинській громаді місцеві активісти викладали там в Фейсбук, в групу Олешина, вони взяли, поїхали
ну, чи отримали в голови територіальної комісії списки, і от в Фейсбуку в групі оприлюднили оці договори. Тобто, ну, на такому рівні. То, по суті, хто хотів, то і оприлюднив, так? Виходить, що так, але... Просто проблема була дістати. Навіть от ми, як опора, ми збирали всю інформацію, ми їздили безпосередньо на виборчі комісії, збирали. Дехто нам присилав емейлом списки, до декого приходилось їхати і фотографувати. Ну що ж, дякую. Так, ми швиденько поговорили про ті вибори, які були вчора. Ну і я думаю, що у нас наступні знову насуваються в інших ОТГ. Це в грудні, якщо не помиляюсь, нас будуть. Ну і дякую всім, хто дивився нас, і до зустрічі.